Українські військові отримали два безпілотних розвідувальних комплекси шарк від народного депутата України Петра Порошенка. Про це політик повідомив у своїх соціальних мережах. Розвідувальні безпілотники передали військовим одного з навчальних центрів Збройних сил України на прохання українських артилеристів. Вартість двох переданих комплексів становить 18 мільйонів гривень. Порошенко зазначив, із навчальним центром, який звернувся до нас. Ми співпрацюємо давно щодо безпілотних літальних апаратів Поусайден. Наше завдання підвищити якість роботи з безпілотний літальний апарат Shark. Шарк, закрити потребу навчального центру та провести на його базі якісне навчання пілотів. Відразу після пташки полетять на схід. Безпілотники Шарк виробляються українською компанією Systems. За допомогою них українські військові здійснюють розвідку, наведення та фіксацію ураження різноманітних цілей артилерією та іншими засобами ураження. Безпілотний літальний апарат мають гарний захист від ворожих засобів радіоелектронної боротьби і можуть працювати на відстані 60-80 кілометрів від станції управління. Дальність польоту складає 300 кілометрів, а тривалість понад 4 години. Максимальна швидкість польоту досягає 130 км за годину, а максимальна висота польоту 3 км. Комплекс зазвичай складається з двох або трьох безпілотників, пускової установки та станції управління з запуском дронів за допомогою катапульти та посадкою за допомогою парашута.